Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Шестеро учнів 10-ї школи опинилися на лікарняних ліжках. Медики підозрюють харчове отруєння. Послідовник екс-мера стане заступником нового губернатора. Продукти та речі першої необхідності отримали від сумчан моряки з Севастополя. Військовий комісаріат Сум сформував список добровольців. У Сумах відзначили 200-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів АТВ. За інформацією АТВ, у п'ятницю близько 60 учнів сумської школи номер 10 не вийшли на навчання. Причина такої неявки невідома, але встановлено, що шестеро з них потрапили до інфекційного відділення з підозрою на харчове отруєння. У школі знімальній групі АТВ не раді. Запевняють, інформація про отруєння учнів не відповідає дійсності. У нас немає ніякого отруєння. Вийдіть, будь ласка, не заважайте нам працювати навчальному процесу. А чому? Чому? Ні, так, а яке отруєння? Хто вам про це сказав, отруєння? Ну так, є чи немає? Немає отруєння. Я не маю права нічого говорити, я не уповноважена особа. А хто ви така взагалі? Заступник директора. А якого звуть? Шановні, вийдіть із приймальні, будь ласка. Втім, на подвір'ї школи стоїть автомобіль Держепідемслужби, а всередині – група людей у білих халатах. Знімальна група нашого каналу вирішує з'ясувати, чим займаються ці фахівці. Але на заваді стають педагоги і охоронець школи. Хто вам не пішов? Після роз'яснень норм Кримінального кодексу, які передбачають покарання за перешкоджання журналістській діяльності, до знімальної групи виходить директор школи. Сьогодні школа працює в повному режимі, наповнюваність в класах нормальна. Дійсно, вчора декілька дітей почували себе недобре. На сьогоднішній день ми зараз уточняємо списки дітей. В лікарні я знаю, що вчора було 4 учні. В сумській дитячій лікарні повідомляють більш точну інформацію. Вчора приблизно з 8 годин вечора стали поступати дітки, учні 10-ї школи, всі дітки перших четвертих класів, дітки всі з різних організованих колективів даної школи, тобто однокласників немає, навіть двох випадків з одного класу немає. В одних була висока лихоманка, багаторазова блювота і рідкий стілець, в одних була температура тіла нормальна, але відмічалась багаторазова блювота, оформлений стілець, у третьої категорії була невисока температура. Стула взагалі не відмічалося, багаторазова блювота. З цієї школи в нас поступило 6 чоловік. Не на камеру лікарі зізнаються, хворих вдома кілька десятків. Мами ж маленьких пацієнтів, що провели тут безсонну ніч, від коментарів утримуються. Натомість журналістами охоче спілкуються діти. Мені давали суп з рибою та яйцем, а на друге – каша з омлетом та ковбасою. Ковбасу мені мама не дозволяє їсти, тому я її не їм. Я не знаю, чим я отруївся, омлетом чи супом. Ну, мені стало дуже погано вдома. Я спочатку блював, а потім в мене був понос, а потім у мене температура піднімається. Мені стає погано дуже. Ми вже поїли там, вже не хочемо, то вчителі все одно нас заставляють уже і говорять, швидко з'їж, бо запишу тобі зауваження. І всі діти повинні все їсти. Батько одного зі школярів обурений тим, що дітей змушують їсти, коли вони не мають на це бажання. Детский организм, он очень хорошо чувствует сам все, да, и вот эта вот проблема, когда заставляют доедать, когда не хочет, да, ребенок есть, над ним стоят и там заплачены деньги, это горит синим пламенем эти деньги, то есть, ну, пускай дети сами, ну, решают, что он хочет есть, а чего не хочет, не надо вот этого насилия. Що ж стало причиною потрапляння дітей на лікарняні ліжка? Медикам ще доведеться з'ясувати.
На даний момент попередній діагноз діток стоїть гостра кишкова інфекція під питанням. Говорити про збудник ще рано. Діти обстежені згідно протоколів надання медичної допомоги. Попередні результати по вірусологічному обстеженню ми будемо знати сьогодні, по бактеріологічному обстеженню через 72 години. Санепідемстанція проводить дезінфекцію у школі і про результати своїх досліджень обіцяє повідомити у понеділок. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Новостворена команда облдержадміністрації працює над поверненням довіри громади до чиновників. Про це заявив губернатор Сумщини Володимир Шульга. Він лише тиждень очолює область, а вже оголосив боротьбу із корупцією та сепаратизмом в регіоні. Не обійшлося і без кадрових змін. На зустріч із журналістами новопризначений губернатор Сумщини Володимир Шульга прийшов без запізнень і одразу взявся пояснювати свої першочергові кроки. Тема діалогу із медійниками – суспільно-політична ситуація в області. Можу запевнити, що всі люди, які віддавали злочинні накази, і ті, хто їх виконували, вони будуть притягнути до відповідної відповідальності. На сьогоднішній день немає в суспільстві спецзагону «Беркуту», він розформований. І по кожному працівнику, який перебував під час подій на Київському майдані, проводиться додаткова перевірка. Додає, сепаратизм на Сумщині не пройде. Силами влади та громади вже вдалося уникнути проросійський мітинг у Шостці. Хочу закликати всі політичні сили в області до спокою. І хочу заявити, що влада буде жорстко реагувати на антиукраїнські, на антиурядові і антинародні прояви, які можуть окремими елементами розпалюватися на Сумщині. Вже за місяць, говорить Володимир Шульга, повністю сформують оновлену команду облдержадміністрації, тож кадрові зміни неминущі. Нині зі своїх посад пішли голова обласного управління молоді та спорту Олександр Стрельченко та заступник губернатора Сергій Слизький. На місце останнього кандидат вже є. Я пропоную на цю посаду Андрія Крамченкова, людину, якій 30 років, кандидат фізико-математичних наук. І на ньому будуть великі сподівання щодо і майбутньої стратегії розвитку Сумщини, а особливо в плані перетворень. Щоправда, громадськість очікувала побачити пана Крамченкова кандидатом у мери. Саме цього молодого сумчанина називав своїм послідовником Геннадій Мінаєв. Хотілося б тільки запитати преємника чого, але це вже більше питання не до мене, а до Мінаєва. На жаль, Мінаєв – це вже історія, пан Андрій – це сьогодення, і я вважаю майбутнє. І саме від таких, як вони, таких молодих хлопців, буде залежати, в якому суспільстві будуть жити сумчани. В свою чергу запропонований на посаду заступника губернатора Андрій Крамченков розкриває карти щодо своїх перших кроків у ролі чиновника. Ми будемо займатися тим, щоб розробити стратегію, стратегічний розвиток міста Суми, визначення пріоритетів промислового розвитку. Я думаю, що ми будемо залучати фахівців з університетів, перш за все, ми будемо залучати, якщо буде на це змога і політична воля, будемо залучати іноземних фахівців до розробки цієї стратегії. Відкидати попередній досвід – це дуже нерозумно. Звичайно, ми на неї подивимось, ми її розглянемо, але будемо розробляти нову. Губернатор Сумщини запропонував і шляхи боротьби із корупцією. Наголошує, громадськість повинна мати доступ до інформації та здійснювати контроль за використанням бюджетних коштів. Розпочнуть із щомісячного оприлюднення на офіційних веб-сайтах звіту комунальних установ щодо здійснених ними закупівель, в тому числі тих, які не потребують тендеру. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Відкритість та прозорість міської ради, контроль за роботою комунальних підприємств. Такі першочергові завдання мерії на своїй першій прес-конференції озвучив Олександр Лисенко. Серед пріоритетів – ремонт магістральних та внутрішньоквартальних доріг, а також збільшення капітальних видатків на галузь охорони здоров'я.
Нова влада в Сумах, як і по всій Україні, буде виключно народною. Про це на своїй першій зустрічі з журналістами заявив секретар міськради Олександр Лисенко. Нова влада сьогодні не відокремлює себе від громади міста. Нова влада, це народна влада, це повністю ми залучаємо громадський сектор і громадський контроль до дій, як уряд Яценюка сьогодні кажуть, уряд Камікадзе, так і про нас кажуть, що ми сьогодні звалили себе ношу, взяли таку відповідальність, що це дуже складно, що це неможливо. Нам немає чого боятися, немає чого скривати. І ми повинні прямо казати, що ми робимо, радимося з громадою і приймаємо відповідні рішення разом. Першочерговими завданнями секретар міськради називає повний аудит комунальних підприємств міста. Перевірятимуть не самі, а за допомогою фінінспекції та прокуратури. Почнуть із шлях Рембуду, електроавтотрансу, міського каналу та КП «Сумежитло». Ще не будучи секретарем міської ради, фракція «Батьківщини» за моїм очолюванням готувала документи про те, щоб скасувати діяльність цього підприємства. Тому що незаконно подовжені її повноваження в прошлому році. У нас це визиває такий не то, що легкий шок, а просто ми не розуміємо, як керівництво, попереднє керівництво міста могло допустити цю ситуацію з цим підприємством. 4 мільйони на місяць отримує підприємство, 40 мільйонів – це більше 40 мільйонів – це на рік. За такі кошти можна було майже весь, ну не весь, хай жилий фонд, але дуже багато можна було зробити. Розберуться в мерії з ліфтовим господарством та перевізниками сміття. Серед головних завдань називають ремонт доріг. Тендери на ремонт доріг магістральних у нас проведені і бачите, що ми вже починаємо їх ремонтувати. Зараз про внутрішні квартальні дороги, на які в цьому році виділяється також 7 мільйонів гривень. Ми мусимо швидко провести ці тендери, щоб ми до початку літа могли вже приступити до цих робіт. Збільшать видатки на міську галузь охорони здоров'я за рахунок запланованих бюджетних вилучень з інших об'єктів. Ми знімаємо кошти з кортів. Центральний парк – 2,5 мільйона. Ми знімаємо кошти з ремонту судів, із ремонту міліції, із ремонту прокуратури. І ці кошти направляються наступним чином. 2,5 мільйона ми направляємо на придбання рентген-апарату в центральну лікарню. Рентген-апарат та новий ліжковий фонд отримує дитяча лікарня по вулиці Дем'яна Короченка. Збільшать видатки і на дитяче харчування з 3 гривень 60 копійок до 5 гривень. Олександр Лисенко запевняє, всі складні дискусійні питання вирішуватиме разом з громадою. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. У середу на позачерговій сесії Сумської міськради депутати розглянули низку господарських питань. Не оминули увагою кримське питання і проблеми непроходження коштів через Держказначейство. Позачергова сесія Сумської міськради розтягнулася на 3 пленарні засідання. На останньому депутати розглянули звіт про виконання бюджету, затвердили створення 2 будинкових комітетів, проголосували за низку інших господарських питань. Однак спершу звернули свою увагу на південь України. Весь світ, вся Україна підтримує тих військових, які лишились вірні своєї присязі народу України і сьогодні в тяжких умовах здійснюють службу, виконуючи і захищаючи цілісність і незалежність України. Прошу прийняти таке рішення, звернення міської ради, підтримати цих військових, їх сім'ї і висказати, що ми разом з ними і пожелати їм мужні, стойкості і виконування присяги. Депутати звернення підтримали одноголосно і обмежилися не лише словами підтримки. Підшефна мерії військово-морська база в Севастополі отримала реальну допомогу. Сьогодні вночі доїхала наша машина від нашої громади міста Суми з тими продуктами і з тими речами, які збирали не тільки депутати Сумської міської ради, але й вся громадськість міста Суми. Продовжується збір коштів на підтримку сьогодні як сімей, так і заблокованої частини цих військовослужбовців. Окремим рішенням депутати підтримали запит Ярослава Куца про звернення до Держказначейства області. Через затримку проведення платежів сталася ситуація, коли при наявності коштів на рахунках міського бюджету та бюджетних установ казначейської служби не проводяться платежі з міського бюджету на утримання бюджетних установ, виконання сезонних робіт по благоустрою міста, будівельно-монтажних робіт по об'єктах будівництва, ремонт житлового фонду, капітальні видатки по закладах охорони здоров'я. Таким чином, просимо вас надати пояснення щодо причини проведення платежів
а також надати інформацію щодо термінів проведення вищезазначених платежів. Потім фракція «Батьківщина» ініціювала проєкт рішення щодо регламентних змін у роботі Ради на наступну сесію. Це буде проєктом рішення зміни до регламенту на наступну сесію, і в регламенті тепер буде записано публічне оприлюднення результатів поіменного голосування. Кожен громадянин має знати, як голосує депутат, за якого він голосував. Секретар міськради переконаний, оприлюднення результатів поіменного голосування – один із важливих кроків на шляху до прозорості та відкритості нової влади. Ми сьогодні будемо оприлюднювати результати засідань комісій, рішень комісій депутатських. Ми також хочемо, щоб оприлюднювати всі тендерні та безтендерні закупівлі. І ми також будемо проводити щомісячне або щоквартальне, ще ми не вирішили, звіти керівників комунальних підприємств щодо їх роботи. Наприкінці сесії своє невдоволення керівництвом висловили працівники електроавтотрансу. Посадовці пообіцяли розглянути це питання найближчим часом. Попереду ж у депутатів чергова березнева сесія, яка відбудеться наприкінці місяця. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Продукти та речі першої необхідності отримала підшефна мерія військово-морська частина у Севастополі. Збирали провіант для моряків небайдужі сумчани та бізнесмени. Тепер для військових, що опинилися в облозі, активісти готують другу партію гуманітарного вантажу. Лише за кілька днів 2 тонни провізії та близько 20 тисяч гривень зібрали мешканці Сум для підшефної мерії військовій частині у Севастополі. Левова частка допомоги від бізнесменів. Не буду говорити, хто це. Ну, не говорили, чтобы мы говорили, не надо им пиара, они никуда не собираются, они просто видели ту ситуацию, которая сложилась, и что действительно надо моряков поддерживать. Допомогти з логістикою маршруту та збором провіанту активісти попросили і міську владу. Олександр прийшов до нас, звернувся за допомогою і буквально, ну, в той же час була дана команда прозвонити і звернутися до підприємств торгівлі, до інших підприємств за допомогою якраз збору допомоги нашим морякам, які зараз знаходяться в Севастополі. Найбільше хвилювалися за те, щоб довести вантаж, тому шукали в Криму небайдужих людей, з якими координували свої дії. Воз запрещен Красному Кресту, і будь-яка допомога запрещена ввозити. Находим пути, связываемся с Майданом. С Майданом ребята, активисты, тоже рискуя своей жизнью, там в Севастополе, хоть их мало, но они занимаются этим. Вантаж вдалося доправити до Севастополя. Вдячні моряки подарували сумчанам прапор військово-морських сил України, який вже сьогодні майорить на площі Незалежності. Тепер активісти формують другий гуманітарний вантаж. Кажуть, якщо ситуація в Криму стабілізується, провізію передадуть місцевим військовим частинам. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Військовий комісаріат Сум сформував список добровольців числа місцевих жителів, які на випадок воєнного стану готові стати на захист цілісності України. На даний час 568 сержантів-солдатів записалися, добровільцями прийшли без виклику по повістці, і 180 офіцерів, які прийшли, залишили свої дані. Виявили бажання по першому сигналу з військового комісаріату на мобільний телефон або на міський, вони з'являються і готові йти, якщо потрібно буде, на укомплектування команд до військових частин, відповідно до планових завдань, які будуть поставлені. У разі небезпеки на службу викличуть військових, що перебувають в запасі. Це майже 30 тисяч сержантів та 8 тисяч офіцерів. Символ України – борець за свободу та незалежність. У Сумах відзначили 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Прихильники таланту українського поета за традицією збираються біля пам'ятнику Кобзарю. Вітають один одного зі святом та читають вірші. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між полями, між лісами верби зеленіють. Садок вишневий колохатий, хрущі над вишнями гудуть. З плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Реве та стогне Дніпр широкий, солдатий вітер зарва, додолу верби гне високі, громи хвилі підійма.
Втім, поезія Кобзаря звучить не лише українською. Шевченка заповіт, який ще ми вчили в школі, коли вчилися в Азербайджані. Мен улянде, мене бастрашсенес. Үчтях бір тепеде, бір дах башында. Еле бір ерде чи, жөрінсін ялныз, обеюч Украина, онун ташында. Мы все, и азербайджанцы, и армяне, и грузины, и все диаспора в Сумской области, они все поддерживают единственную, единую Украину, территориальную целостность и нетаркованность. Мы живем в этом городе, но мы солидарны со всем украинским народом. И можно только сказать словами вот Тараса Шевченко: «Объединяемся ж, браты мои». Это значит, все национальности, которые живут на Украине, за единую Украину. Аби віддати шану співцеві українського народу, до підніжжя Кобзаря несуть квіти. Вірші Шевченка продовжують декламувати посадовці. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітесь і поборетесь, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля святая. Вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Ці рядки допомагали кожному з нас виборювати перемогу народної влади. Символічно, що в день народження поета зі сцени звучить пісня «Молитва за Україну». Наче молитву повторюють присутні і слова гімну України. Його творчість пронизана відчуттям патріотизму, а кожен рядок – наче поштовх до дії. Поет, що вийшов з народу та усіма думами, був нерозривно з ним пов'язаний, став справжнім символом української державності та сумлінням своєї нації. Шевченко завжди був, мабуть, буде, тому що писав він, що зараз, то же саме время, хоч і пройшло 200 років, а ми читаємо. Це наш батько, і ікона, і пророк наш, який вічно буде жити в наших душах і потомках. Слава їм! Свою Україну любіть. Любіть її вов'рем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Поезія Шевченка і досі запалює серця, бо нагадує усім – українці – вільний і єдиний народ. Змінюються часи, епохи, але незмінними лишаються ідеї свободи, за які колись боровся славетний Кобзар. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Робота без відкатів, ліквідація конвертаційних центрів та притягнення до відповідальності тих, хто їх утримував. Такі основні завдання для підлеглих озвучив новий міністр фінансів Олександр Шлапак. В режимі відеоконференції він представив усім регіонам своїх заступників, що очолюватимуть податковий, митний та силовий підрозділи. Скористатися шансом оновити, вірніше, оздоровити фінансову систему країни закликав керівників регіональних служб міністр фінансів. Саме тому, говорить Олександр Шлапак, в міністерстві відтепер немає жодного з тих, хто працював в системі раніше. Замість них – фахівці, що будуть в змозі реалізувати головні завдання. Ліквідація всіх кримінальних схем, які, на жаль, як ракова пухлина, як метастази, покрили сьогодні всі структури міністерства. Будь-який копійчаний відкат по податку на додану вартість, чи це буде в стосуватися автомату, чи без нього – це кримінальна справа. Ліквідація всіх конвертаційних площадок і порушення кримінальних справ проти тих осіб, що забезпечують їх існування. Серед новопризначенців, яким доведеться реалізовувати завдання нової влади, перший заступник міністра – інвестиційний банкір Ігор Білоус, заступник Віталій Науменка, митник з 12-річним стажем та новий очільник силової структури – генерал-полковник Володимир Хоменко. Підхід має бути однаковим для всіх. Якщо у нас буде такий принцип, весь великий, маленький, середній бізнес і так далі буде гарно з нами спілкуватися, буде платити податки, тому що ми всі разом будуємо одну країну. Другий підхід – враховувати реальний стан бізнесу.
реальний стан бізнесу. Деякі бізнеси багато заробляють, деякі бізнеси не багато заробляють. В когось одна маржа, в когось інша маржа. І тут треба буде багато працювати щодо пільг, щодо орендних платежів, щодо оптимізації податків і так далі, тому подібне. Але потрібно включати трохи розум, аналітику і враховувати реальний стан бізнесу. Третій постулат, який вже сказав Олександр Віталійович, це залучення громадськості для контролю двох вищезазначених принципів. Має головний податківець України і свої погляди на кадрову політику. Обіцяє найближчим часом особисто познайомитися з керівниками, колективами та представниками бізнесу в регіонах. Переконує, тотальної зачистки не буде, але не приховує, ставку робитиме на професіоналів із незаплямованою репутацією, а по нових кандидатурах радиметься з Майданом. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. До цього очільник обласного управління Міндоходів розповів журналістам про документи, знайдені в Червоному селі активістами самооборони. Чорна бухгалтерія, переконаний Олександр Семченко, стане доказовою базою проти посадовців, що розкрадали державні кошти. Та ж сама ситуація по Сумщині. Коли мені кажуть, що там в Харкові чи десь там в Києві платять менше, то мене не цікавить, чи менше, чи більше, мене цікавить відповідність діючого законодавства. Це вже другий принцип, да, який я означав за перший заступник міністра, новопризначений, про те, що треба враховувати особливості бізнесу. Ну, ті, хто співпрацюють з податковими органами, принаймні, знов буде відповідати тільки за Сумщину, тому що відповідає за Сумщину, то бачили відношення наших співробітників Головного управління Міндоходів. Якщо казати про співпрацю в громадськості, то це дійсно буде співпраця заради інтересів держави і заради інтересів бюджету, а не заради конкретних бізнесових інтересів окремих представників громадськості, керівників тих чи інших органів, ну, громадських організацій та об'єднань. От на це я хочу сподіватися. Для сумських абонентів МТС стало несподіванкою відключення зв'язку на початку лютого. Кілька днів люди не могли дозвонитися своїм рідним та друзям. Знімальна група АТВ звернулася до інспекції захисту прав споживачів. У березні проблемне питання розглянули. 5 лютого в офісі мобільного оператора було багато обурених клієнтів, які не могли зв'язатися зі своїми рідними, друзями та діловими партнерами. Вже два дні нікому дозвонитися не можу. Я прийшов в салон, кому обратитися, скажіть. У мене два дні немає зв'язку, не тільки у мене, а 40 чоловік з моєї роботи. Я не можу ні їм дозвонитися, ні мені. Кому обратитися? Там, говорять, є 3 єдиниці, я туди дозвонитися не можу. Вообще Давайте не я обслужу абонента, і я з вами тоді поговорю. Сколько це займет времени? Ви зараз вже можете перезвонити, попробуйте зараз перезвонити. Вже, в принципі, должна бути проблема устранена у некоторых абонентів. Посмотрите. Меня нету, я только что шел, звонил, я ж вас не буду обманывать. Попробуйте сейчас. Однак з письмовою заявою про відключення послуги мобільного зв'язку до інспекції з питань захисту прав споживачів звернувся тільки редактор АТВ. Пояснення надавали співробітники компанії МТС, саме сумської філії. Жодного вагомого підґрунтя не було надано. Була надана інформація, що да, там щось проводилось, да, якісь там роботи. Да, ще якісь причини, але того, щоб могло дійсно свідчити про, скажімо так, виконання своїх зобов'язань провайдерам, операторам в необхідній формі в рамках чинного законодавства, не було надано жодної інформації. У правилах надання телекомунікаційних послуг прописана норма, що у разі скорочення або відключення послуг зв'язку слід повідомляти клієнтів. Та ж сама смс-ка. Це може бути висвітлення в засобах масової інформації, як на телебаченні, по радіо, або, знову ж таки, на особистому веб-сайті. Однак нам не було знайдено такої підтверджуючої інформації, що споживачів повідомили про відключення. Незадоволені поясненнями провайдера, інспектори протягом тижня мають знову зустрітися з представниками компанії, аби вирішити обсяг порушень та визначити розмір покарання. Тобто ми вважаємо, що дана ситуація фактично свідчить про те, що права споживачів, зокрема вас, хто звернувся до нас письмово, порушені. І результатом є акт, знову ж таки, будуть розглядатися вже питання стосовно притягнення до відповідальності за результатами перевірки. Яким чином це вже буде розглядатися протягом найближчого часу. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ.
Перші міські лікарні запровадили сучасні методи діагностування жіночих патологій. Вже декілька місяців тут проводять безкровні операції, швидко визначають причини жіночих проблем та буквально за добу повертають пацієнток до здорового життя. Наркоз – максимум 35-40 хвилин операції, плюс доба на післяопераційне відновлення. Так швидко гінекологи першої міської завдяки запровадженню нового методу гістеророзектоскопії діагностують у своїх пацієнток жіночі патології. Операция эта проводится женщинам, которые имеют различную патологию. В частности, это полипы эндометрия, маточные кровотечения неясного генеза, подслизистые узлы, различные нарушения менструального цикла, когда лечащий врач не может определиться с диагнозом. Сьогодні, говорять лікарі, половина жінок потребує таких процедур, особливо молодих, які планують материнство. В такий оперативний спосіб можна попередити складні хвороби. І головне, запевняють медики, все абсолютно безпечно та безкровно. Дополнительно ми нічого нігде не розрізаємо і виймаємо також поліпи, узли ми виймаємо через звичайне отверстие, відсікаємо, коагулюємо, мінімальна кровопотеря і нічого не шиємо, не в'яжемо. Період після операційного відновлення – доба. У такий спосіб в центральній міській лікарні діагностовано до півсотні жінок. Проводять консультації і жителькам області. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Сучасні меблі та святковий концерт. Такий подарунок отримав обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів від Сумського державного університету. У рамках акції «До світлого дня світ Лівчинки», що стартувала у закладі 1 лютого, ВИШ першим протягнув руку допомоги. Поблагодарить, пожелать успехов. Мы очень благодарны за теплый прием, за большое сердце, за светлую голову. Спасибо. И за сильные руки, за которыми комфортно как молодежи, так и уже нашему коллективу. Спасибо. Від сьогодні тут панує атмосфера домашнього затишку. Усе завдяки новеньким меблям. Їх виготовили в СумДУ за ескізами Центру реабілітації дітей-інвалідів. Тепер саме ця кімната – улюблене місце відпочинку малечі. Мебель дуже красива, ярка. Вот. Мы очень благодарны всем, кто помогает нашим деткам. Вот. Они сюда сходят с большим удовольствием. И очень благодарны всем безразличным добрым людям, что теперь у наших детей есть такая нужная мебель. Какая-то стала комната большая. Меня, когда пришел сын увидел эту мебель первый раз, когда мы пришли утром, он говорит: «Мама, ого!» Я зашла, действительно, ого, потому что комната стала больше, пространство. Конечно, радость, а радость наших детей – это наша, в первую очередь, наша радость. Соціальна відповідальність для СумДУ – добра традиція. Яскравий доказ тому – відкриття сучасного профілакторію та програми, що реалізуються у виші. Університет дружній до сім'ї, студентський лелека. Втім, тут звикли турбуватися не лише про студентів. У нас є собственне производство, наш університет повністю сам для себе робить всю аудиторну мебель, офісну і так далі, і так далі. І тому ми мгновенно прийняли рішення, от сьогодні передаємо удар вот этим прекрасным, чудесным детям вот эту мебель. И будем продолжать шефствовать, и наши вот студенты, ребята, чтобы всегда светилась улыбка, чтобы здесь были хорошие условия. За тим, аби малеча не нудьгувала, сьогодні уважно стежать волонтери. Знаєте, діти дуже люблять, коли їм приділяють увагу. Саме навіть, напевно, не концерти, які ми їм робимо, а після кожного концерту ми з ними граємося, проводимо дискотеки святкові. Це, напевно, приносить їм дуже таку велику радість, тому що такі діти люблять, коли на них звертають увагу, коли з ними спілкуються, щоб вони відчули себе важливими. Їм не шкода витрачати власний час і сили на добрі справи. Волонтерський рух ВИШ об'єднує близько сотні студентів, які регулярно відвідують інтернатні заклади області. Я дуже рад бути здесь сьогодні, особливо, тому що тут є спеціальні дітей. Я став волонтером здесь, тому що в країні моїй вже я був волонтером, але здесь можна сказати, що це просто звичайна привичка. Наступного разу святковий концерт та частку своєї душі волонтери даруватимуть літнім людям. Вже за два тижні студенти СумДУ приїдуть в гості до геріатричного пансіонату. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.